Вот это людей надо привезти сюда и показать, что вот вы в подвалах сидите. Кто вас откапывать будет? А вчера прилетело с моста. Это вот во сколько? 26 березня, Авдіївка. Кожного дня все більше і більше міста обстрілюється, все більше і більше руйнацій в нашому місті, на жаль. Прикро дивитися на ці всі речі. Ну, наприклад, такі комунальники не вивозять сміття. Більше того, скажу, що з сьогоднішнього дня починаємо евакуацію комунальної служби з міста, тому що дуже багато обстрілів прилетіло недалеко від них, там, слава Богу, всі живі. Перспективи міста дуже, дуже, як кажуть, дуже-не дуже. Кожного дня у нас складаються багатоповерхові будинки. Нема, мабуть, останніх пару тижнів такого дня, щоб у нас не прилітало якісь ракетні удари. Чотирнаха, як кажуть, да? Ось немає її вже частково. Хоча, на жаль, ще в цьому будинку залишаються місцеві, живуть. Жодного військового тут нема. Звісно, дивлячись на ці всі речі, серце кров'ю обливається. Місто стирають, зітруть, на жаль. І от коли такі речі по місту б'ють, от навіть тут дивишся на цей дитячий возик, ну це просто капець, звісно. Треба їхати з міста, ну якщо вже комунальники прийняли рішення, узгодили його. Не всі, в декілька етапів будемо виїжджати, вивозимо. Прилетіло на комунальну службу. Будемо вимикати мобільний зв'язок в місті, тому що, на жаль, як показує практика, це є трохи мінусом саме для всього міста, бо знаходяться такі не дуже, скажімо, українці, які здають і розказують, де, хто, що і для чого. Не буде змоги заряджати телефон, бо дійсно там пару днів і нікому буде обслуговувати генератори, нікому буде обслуговувати мобільну вишку запускати. Тому треба їхати, треба збиратися, особливо з дітьми. Не хочу прізвища називати цих людей, які, на жаль, ховають дітей, міняють локації за ніч. Ну, це просто якісь неприпустимі речі. З таким темпом, як зараз б'ють ракетами по місту, то, як показує практика, і підвали, ну, от реально не спасають. Найближчим часом, ну, мені здається, ми бачимо, що відбувається, Авдіївка може стати другою Мар'їнкою. Тобто нічого від неї не залишиться. На жаль, так. І ту стратегію, яку зараз вибрали наші вороги, ми бачимо реально, що вони просто стирають багатоповерхові будинки. Зрозуміло, прильоти на завод, зрозуміло, прильоти здебільшого по старій частині міста. Центральну ракетами б'ють, все решта б'ють просто артою. Хотів ще сказати на рахунок гуманітарної допомоги. Деякі волонтери нечесні, завозять товари, продають місцянам, навіть є такі факти. Піаряться, розказують, що от тільки ми тут забезпечуємо гуманітарною допомогою. Хоча насправді всі ви знаєте того ж самого Олексія Савкевича, Пушкарьова Ігоря, хлопці, які працюють в військовій адміністрації, ще хлопці. Так, вони волонтерять, але вони працюють, вони мешканці нашого міста, які допомагають вам. Хоча вони на цьому майже не піаряться, нічого такого не кажуть. Просто хлопці виконують цю роботу, допомагають людям. Завозять хлопці і в стару частину міста, в самі віддалені райони міста гуманітарну допомогу. І іноді замість вдячності люди ще якісь не дуже гарні речі в їх адресу говорять. Ну, це неприпустимо, на мій погляд. Треба поважати їх, тому що вони дійсно, ризикуючи життям, допомагають вам просто вижити. Ще питання одне хотів підняти на рахунок руйнувань. Багато хто з вас пише в особисті повідомлення, дехто навіть з якимись пред'явами, з проханням, що
ви не займаєтесь тим, чим треба займатися. Дуже багато пишуть людей з проханням, а що така-то адреса, така-то квартира, такий-то будинок, зробіть, будь ласка, фотки, а скиньте, а як там, у мене бізнес, там, у мене квартира, у мене будинок, будь ласка. Ну, принципово, такі речі ніхто не буде робити. По-перше, що це ризик для життя робити такі речі, ходити постійно. Ну, хтось ж має це знімати. Навіть були такі, ну, дійсно, пред'яви, що бездіяльність військової адміністрації, ви маєте це висвітлювати. Не маємо. І не будемо цього робити. А по-друге, це може бути використано нашим ворогом як коректировка. Тому, ну, от є об'єкт, який раніше був об'єктом торгівлі. От його нема вже. От такі речі, їх дуже багато в місті. Війна закінчиться, будемо потім збирати всі фотографії, всі докази, всі акти будемо робити. Зараз воно недоцільно і дуже багато прохань з вас там волонтерів просите, навіть якісь гроші платите, щоб вам там щось, якісь речі привезли. Я розумію, що ви будували ці будинки, квартири, робили ремонти, вкладали життя своє в це все. Але ж життя людей не вартує, повірте. Війна закінчиться, переможемо, і потім будемо все відбудовувати. Зараз це не на часі. Ну а ми, як завжди, на місці, ми працюємо. Слава Україні!